Відповідаю на запитання, що у вас є для хребта? Для хребта я пропоную пропаїн. Це унікальний фітокомплекс, який здатний навіть зменшувати грижі. Що у вас є для суглобів? Для суглобів у нас є Хондротин Про. І також я пропоную в обох випадках і для суглобів, і для хребта додавати ще колагеном, тому що він змащує наші суглоби, він також відновлює наші хрящі, відновлює наші зв'язки. Дуже доречний буде антиревматин, тому що це протизапальний та знеболювальний засіб. І якщо у вас є грижі, також лімфорен буде доречний, тому що він буде знімати набряк, а це допоможе вивільняти нервові закінчення. Все це я підбираю особисто для кожної людини, тому завжди на зв'язку фітоконсультант Наталія.